Зранку біля будівлі апеляційного суду людно. До Ужгорода приїхали рідні та знайомі вбитого юнака з Нижньої Апші Тячівського району. З плакатами та фотографіями жорстоко вбитого юнака люди вимагали справедливого рішення в розгляді апеляційної скарги прокуратури. Мешканці села не погоджувалися із рішенням Ужгородського міськрайонного суду щодо цілодобового домашнього арешту для неповнолітнього підозрюваного. Як можна випускати на волю такого? Де закон, де справедливість? У каждого есть дети. Как могут так? Мы хотим, потому что это не по справедливости. Мы хотим, чтобы его закрыли по закону. Закон есть? Разве есть? Это пожизненно, чтобы закрыли. Потому что, вот видите, сами, что они сделали с него. Это не ребенок, это что сделал, вот он. То маньяк, не ребенок. Потому что адекватный ребенок так не сделает. Зрештою, судове засідання розпочалося. Оскільки підозрюваний не володіє українською мовою, для нього до зали суду викликали перекладача з румунської. Враховуючи суспільний резонанс злочину, просила протилежна. Відповідно до статті 27 КПК України, розгляд судових проваджень за таких обставин повинен здійснюватися в закритому судовому засіданні. Розгляд апеляційної скарги в закритому режимі тривав близько 2 годин, після чого суд врешті виніс рішення, яке для ЗМІ після засідання озвучив головуючий у справі суддя. Апеляційний суд розглянув судове провадження. За результатами розгляду прийнято наступне судове рішення. Рішення місцевого суду скасовано. Постановлена нова ухвала, якою щодо підозрюваного Турди продовжено строк тримання під вартою до 13 травня 2018 року в межах вимог, заявлених органом досудового розслідування та прокуратури. Сторона обвинувачення рішенням суду задоволена. Слідчий прокурор зауважив, суду було представлено достатньо фактів для задоволення апеляційної скарги. Тож продовження строку тримання під вартою розраховане до 13 травня без можливості внесення застави. Сьогодні суд задовольнив нашу апеляцію в повному обсязі, визнав наші доводи обґрунтовані у зв'язку з тим, що ухвала слідчого судді про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт є незаконною. Апеляційний суд погодився з цим, скасував дану ухвалу суду від 5 квітня і постановив власну ухвалу, якою продовжив строк тримання під вартою підозрюваного до 13 травня 2018 року у зв'язку з 2-місячним сроком досудового розслідування. Наразі слідство збирає доказову базу та проводить слідчі дії. За словами прокурора, не виключно, що вони будуть тривати і після 13 травня. Тож обвинувачення в разі потреби буде звертатися до суду, аби продовжити арешт підозрюваного.